вечір. В ефірі ток-шоу «Мир чи війна». В студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Ми починаємо. Як затримання Романа Протасевича вплине на наші відносини з сусідом? Чим ми готові пожертвувати заради санкцій проти режиму Олександра Лукашенка? Чи загрожує нам бензинова криза та що робити тим українцям, які застрягли в Білорусі, чекаються на трансплантацію? Україна, Білорусь. Що далі? От про це ми говоримо сьогодні в нашій програмі. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Олександр Качура, народний депутат «Слуга народу», Микола Скорик, народний депутат «Опозиційна платформа за життя», та Івана Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка «Європейська солідарність». Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, радник керівника Офісу президента України. Вечір добрий. Тетяна Мартинова, блогерка, журналістка з Білорусі. Вітання, дякую, що завітали. Вітаю. Володимир Гайдабака, командир повітряного судна, керівник навчального центру підготовки пілотів. Вітання вам. Богдан Долінц, авіаційний експерт. Добрий вечір. Наталя Семенченко, економіст. Вітання вам. Звичайно, знаю наші глядачі. Традиційно вони в онлайн-режимі, на жаль, фізично присутніми в студії вони бути не можуть, але як тільки у них з'явиться можливість задати будь-яке запитання комусь з учасників ефіру, ви можете цим скористатись. Добрий вечір вам. Дякую, що ви сьогодні з нами. Звертайтесь, будь ласка, до редакції. Якщо буде репліка або запитання до гостей, ви обов'язково потрапите до ефіру. Авіаційне піратство державного масштабу. Так світ охарактеризував те, що відбулося у Мінську минулої неділі. Нагадаю, там фактично силою та погрозами змусили сісти літак ірландського лоукостера Ryanair. На борту був опозиціонер Роман Протасевич. І перед тим, як подивитися на хронологію тих подій, давайте нагадаємо глядачам, хто такий Роман і чому він так цікавий режиму Лукашенка. Так, ну насправді це вже відома людина, це вже відома особистість, опозиціонер і співзасновник телеграм-каналу «Нєхта». Так, в період тих протестів, які ви зараз спостерігаєте на екранах, в Білорусі частково координувалися, надходила інформація на цей телеграм-канал, і фактично, ну, ворог, напевно, так, Олександра Лукашенка. З 19-го року Роман мешкав в Польщі, де отримав політичний притулок, адже в Білорусі його внесли до списку терористів. Хоча там три інші статті, так, зараз актуальні, які, але Олександр Лукашенко чомусь без рішення суду називає його вже публічно терористом. І ось цей хлопець, якому всього-навсього 26 років, з'являється у небі над Білоруссю. І давайте подивимося, що було далі, як все відбувалося. О 12:30 у неділю борт компанії Ryanair Афіни Вільнюс перетинає повітряний кордон Білорусі. За 3 хвилини білоруські диспетчери повідомляють пілотам, що у літаку може бути вибухівка. Цей фрагмент начебто переговорів пілотів з диспетчером опублікував державний білоруський телеканал. З міркувань безпеки ми рекомендуємо вам сідати в аеропорту Мінська. Так, зрозуміло. Дайте, будь ласка, нам хвилинку. Звідки надійшло повідомлення про вибухівку? Де ви отримали цю інформацію? У службі безпеки аеропорту повідомили, що отримали електронний лист. Лист начебто надійшов від палестинського угруповування «Хамас», але час його отримання – 12:57. Це на 20 хвилин пізніше, ніж пілоти отримали повідомлення про бомбу. До Вільнюса лише 10 хвилин льоту. Борт майже на кордоні з Литвою. Але очевидно, що літак диспетчери дуже хочуть посадити саме в Мінську. У небо підіймають бойовий винищувач «Міг-29», аби показати дорогу, пізніше заявили білоруські військові. В опозиції твердять, літак грозились збити. Гражданські авіаційні власті Білорусі, диспетчери аеропорту Мінськ-2 угрожали збити гражданський самоліт авіакомпанії Ryanair з пасажирами на борту. Пілотів змушують повернути на Мінськ. В аеропорту влаштовують показовий огляд речей з собаками. Але головна ціль – Роман Протасевич та його подруга Софія Сапега. Роман, який, ймовірно, розуміє все, що у повітрі, каже пасажирам, тут йому загрожує смертна кара. Пізніше з'являється відео з ним на обличчі сліди побиття. Ніяких проблем зі здоров'ям, в тому числі з серцем, з якими-либо іншими органами, у мене немає. Отношення зі сторони сотрудників ко мені максимально коректне і по закону. Также сейчас я продолжаю сотрудничать со следствием и даю признательные показания по факту организации массовых беспорядков в городе Минске. На Заході те, що відбулося, називають авіаційним піратством державного масштабу і звинувачують особисто Олександра Лукашенка. Низка країн Європи, в тому числі Україна, припиняє авіасполучення із Білоруссю. Друзі та батьки Романа просять світ врятувати його. Держись, синок, держись, ми тебе любимо, ми тебе витащимо.
Ну, перед тим, як розпочати нашу дискусію, хочеться почути вашу коротку оцінку того, що відбулося. Чи можна це вважати захопленням літака державного масштабу за допомогою винищувача? По черзі, коротка реакція, пані Іване, з вас почнемо. Це, очевидно, є державним тероризмом, який має отримати відсіч всього цивілізованого світу. Пані Тетяна. Ну, в общем, тут мало что можно добавить по этому поводу. Это действительно терроризм государственный. Но отрицательная селекция настолько уже уничтожила власть в Беларуси, что они даже обставить это не могут нормально. Поэтому здесь и испанский стыд, и все на свете. И злость от бессилия, что сегодня по факту весь мир не может помочь Роману. Пане Володимире. Я повністю поділяю точку зору, що був, безумовно, факт примусу до посадки саме в Мінську. Якщо потенційно говорити про якусь загрозу вибухового пристрою, то саме оптимальний варіант посадки – це був аеропорт Вільнюс. І тому все зшито білими нитками тут без заперечень. Пане Тимофію. Складно щось додати. Це варварство, це 21-е сторіччя, ми живемо в ньому. Ну що це таке? Ну це ж... методи якісь пещерні, але з технологіями, да? От ми хочемо людину, ми її витягнемо, от як завгодно. Хай все горить, хай все пилає. Ну, що я... Тільки КГБ зрозуміло. Пане Качура, будь ласка. Знаєте, для мене дуже важливо, як для юриста, нарушаються ли якісь міжнародні нормативні акти і нарушаються ли права людини. Права людини нарушались, Чикагська авіаційна конвенція нарушалась. Я уверен, що спецслужбы Беларуси, белорусское КГБ, в том числе мониторят и отсматривают то, что сейчас происходит на всех телеканалах и всех средствах массовой информации. Поэтому, пользуясь случаем, я сейчас обращаюсь к президенту Беларуси, Александр Григорьевич. Знаете, что мир – это не ваш огород, а белорусы – это не мешки с картошкой. То есть нельзя просто кого-то переставлять. Захотел – одного забрал, посадил. Поэтому, пожалуйста, давайте мы сделаем все для того, чтобы наши народы мирно жили. Потому что то, что сейчас делает президент Беларуси, это приводит уже к серьезному конфликту. Зрозуміло. Пані Олеля. Ви знаєте, я не фахівець державного тероризму, я фахівець з економічного тероризму. Я згодом висловлю свою точку зору. Принаймні, є фахівці, які мають дати правову оцінку, і навіть з приводу авіасполучень. Це не єдиний випадок в історії, ми вже знаємо те, що трапилося. Тому я передаю слово іншому гостю. Позиція зрозуміла, дякуємо дуже. Пане Скорик. Знаєте, я на минулому сесійному тижні голосував в парламенті проєкт тимчасової слідчої комісії, яку внесла фракція Європейської солідарності щодо вагнерівців. І наскільки я розумію, це те, що збиралася зробити Україна. Я вважаю, що Білорусь з точки зору міжнародного права має провести розслідування відкрите міжнародне того, що відбулося, причин цієї посадки. А свою позицію детально щодо наших взаємовідносин з Білорусі, я сподіваюся, що в мене буде можливість сьогодні висловити. Безперечно. Пан Долінський. Ну, з точки зору того, що було показано, насправді є дві складові. Перша складова, якби є зрозуміла дії держави з відповідними повітряними суднами інших держав. І, як правило, якщо ми говоримо про безпеку польотів, то диспетчер дає право пілоту самому обирати, йому продовжувати політ чи завершувати політ. Якщо завершувати, то в якому аеропорту. Тут ми бачимо, якби є певний тиск на дії пілота, що абсолютно є неприйнятним з точки зору безпеки польотів. З іншої сторони, звичайно, якщо говорити там, наскільки ці дії були правомірні, все ж таки є міжнародна організація цивільної авіації, яка має провести своє незалежне розслідування і розставити не тільки оцінки, а й безпосередньо приймати рішення щодо безпечності використання повітряного простору Республіки Білорусь і видати всім країнам відповідні рекомендації. Ну, безперечно, ми будемо звертатись, зокрема, і до, в тому числі, таких висновків. І ми детально сьогодні проаналізуємо цей епізод, який трапився, і до економічного аспектів будемо звертатися, і до медичних аспектів також будемо звертатися. Але давайте зосередимося на тому, що відбулось. Так, ми побачили сюжет, докладна хронологія, пані Мартинова, що конкретно відбувалось там в небі, і вже потім відповідно наслідки. Я хотів би вас запитати таке: ми досліджували ваші ефіри, нам знайома ваша точка зору і ваша безпосередня принципова позиція. А ми пам'ятаємо, що було влітку в Білорусі. А після цієї історії з Протасевичем, колективний захід запровадив санкції. Ми побачили, зокрема, як ізолюється Білорусь.
А що всередині країни відбувається? Це збурило громадян? Це активувало громадян? Це змусило їх вийти на вулиці, я не знаю, замислитись? Тому що зараз цей же ж інцидент, він стався не тоді, коли були масові протести, так восени ми їх бачили. А зараз, коли нібито, ну, ми бачимо, що спокійна ситуація в Білорусі, і ми бачимо ось такий ну, прецедент, і бачимо таку міжнародну реакцію. Ви знаєте, то, що Лукашенко воспользовался, звісно ж, він видихнув, да? Воспользовался вот этим длительным промежутком времени, чтобы максимально вырезать всех своих оппонентов, это понятно. Террор сегодня внутри Беларуси достигает такого уровня и такой быстрой реакции, чтобы вы понимали, вчера, по-моему, был марш в Сухарево у нас, угу. Да, дворовой, потому что мы ушли в децентрализованный протест, а сегодня практически большая часть их уже арестована. Вы знаете, то, что люди возмущены, это не сказать ничего, но людей реально держат по домам. Вы понимаете, что у нас может милиционер дежурить около подъездов, и это мы не придумываем. Да, вот прям около каждого подъезда стоит милиционер. Куда вы идете? Да? То, что дают колоссальные, нереальные совершенно сроки от 6 лет и выше за то, что люди просто вышли, высказали свое мнение. Огромное количество политзаключенных, то, что у нас их официально признаны там 400 человек, это капля в море, на самом деле их гораздо больше. Гораздо. И то, что наконец-таки, ура, Запад не просто проявил обеспокоенность, когда у нас пытали людей, реально пытали, в августе это доказано, но Германия, уже генеральный прокурор Германии санкционировал предварительное следствие, да, мы об этом знаем. Комиссия при ООН, Европарламент, они уже делают, да, какие-то шаги, созывают комиссии. Зрешки, персональные санкции також є. Да, персональные санкции, наконец-то. И то, что я сказала ровно 3-4 дня назад в своем ролике. Надо действовать быстро и всем, и одинаково. Посадите самолеты Белавия, все, на землю. Вот где он в небе застрял, вот туда же. Людей первыми рейсами по домам. А консервная банка пусть стоит. А вы тут себя чувствуете в безопасности? Вам угрозы не надходят? Вы знаете, мне уже столько в моей жизни было угроз, что как в том фильме, да, если каждый раз мне будут давать доллар за то, что на меня наставляют пистолет, да, ковбой Мальборо, то у меня будет очень много долларов. Так и тут. Слушайте, ну, давайте мы, каждый для себя сделает выбор. Мы уехали из Беларуси, потому что там беспредел, дефолт. И я реально, меня выдавили одну из первых, потому что блогеры – это один из таких достаточно серьезных оружий. Мы же на медиа-войне, это первое. И второе, приехав в Украину, я несколько раз сталкивалась с какими-то такими непонятными историями, мягко скажем. Да, но я для себя выработала внутреннюю позицию. Если меня захотят уничтожить, меня уничтожат. Это, знаете как, ну, я не президент, чтобы ходить с охраной и так далее, но бояться их я не буду точно. Зрозуміло абсолютно. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, дуже багато зараз дискутують, чи мали пілоти можливість діяти самостійно, чи вони мали послухати диспетчера, бо у нас до кордону з Вільнюсом там 100 кілометрів залишалося, і чи було у пілотів, чи було право вибору, куди летіти, чи вони чим тоді могли їх дотиснути так, що вони розвернули і сіли у Мінську? От як це регламентується, так? Безумовно, рішення про продовження польоту, про посадку в тому чи іншому аеропорту приймає капітан. Що ми маємо з набору фактів? Час польотів між Афінами та Вільнюсом 3 години. Тобто, фактично, більшу частину польоту все проходило нормально. І крайні 30 хвилин ми маємо якусь незрозумілу ситуацію. Тобто, якщо навіть якийсь умовний вибуховий пристрій був на борту, про це набагато раніше зрозуміли всі. І я впевнений, що, ну, безумовно, дуже цікаво почути точку зору екіпажу. Тобто, цього не звучить ніде в ефірі. Але вся ситуація говорить, що оптимальнішим місцем посадки, навіть за умови загрози вибуху, був би Вільнюс. Ми маємо місце, мені здається, з чим? Що було саме справжнє перехоплення винищувачем, військовим літаком, цивільного літака. В цьому стані пілот що може приймати, які рішення? Чи ризикувати,
і продовжувати виконувати політ, як він вважає за потрібне і можливе, ризикувати життям пасажирів, екіпажу, чи все-таки підкоритися, тому що це... Скажіть, будь ласка, є літак. Зв'язок, тобто я так розумію, що зв'язок був лише з Мінськом, правильно, з аеропортом Мінськ. Так. Можна зв'язатися з аеропортом Вільнюса, наприклад, або чи можна зв'язатися з компанією? Я просто не розумію нічого в цих речах, чи є відповідний зв'язок, є відповідна реакція, і пілот, капітан приймає рішення. Теоретично можна пробувати налагодити зв'язок з компанією, з аеропортом Вільнюса і так далі. Просто ми повинні розуміти, що літак летить, це все в динаміці. До аеропорту Вільнюс в момент розвороту було приблизно 40-45 миль. До аеропорту Мінська було приблизно 90-100 миль. Тобто це вже фаза заходу на посадку і посадки в Вільнюсі. Тобто екіпаж готується до посадки. Ну, просто стати в зону очікування і чекати, там, поки ти сконтактуєш з компанією там, чи з Вільнюсом, ну, ти знаходишся в зоні відповідальності диспетчера Мінська. І ще тебе не перевели на Вільнюс. І тому тут така, розумієте, дуже така швидкоплинна ситуація. Сьогодні просто появилась інформація, простите, я доповню, да, що диспетчери білоруські не дали льотчику зв'язатися з Вільнюсом. Я так розумію, це в зоні влияння білоруських диспетчерів. Вони йому сказали, вони сказали просто, що, да. Що нібито в компанії ніхто не бере слухавку. Ось була така історія з того епізоду, який ми чули, який був оприлюднений. Да, Кать, будь ласка. Пане Богдане, а скажіть, будь ласка, пілоти могли оминути цю пастку? Що було б, якби вони не виконали наказ диспетчерів з Мінську? Ну, в першу чергу, пілот, знаходячись в повітрі, відповідає за життя і безпеку людей, яких він перевозить. І приймає рішення, як правило, самостійно. Ось, в принципі, очікувати якихось там вказівок від компанії, ну, це якби можливо теоретично, але на практиці такого майже ніколи не відбувається. І з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, якщо пілот зрозумів, що відбувається щось неадекватне, то якщо він буде намагатися перетнути все ж таки кордон далі, то є загроза, що дозвіл на перетин кордону у нього відкличуть, там придумують якісь інші причини, чому відкликати цей. Крім того, також можуть сказати, що в випадку там невиконання можуть застосувати спецзасоби або примушення, в тому числі це або якесь наземне озброєння, базування, або відповідно літак, який можливо вже або був в зоні літака, або міг досить швидко потрапити. Якби пілот все це прекрасно розуміє, і звичайно він розуміє, що якісь будь-які різкі рухи можуть також закінчитися. Там скаже білоруська влада, що вони так само, як Іран, випадково випустили ці ракети. Вони там не розраховували, бо знову щось на те відбулося. Тому що насправді як ми бачимо, такі ситуації в світі трапляються і дуже довго, на жаль, розслідуються. І як правило, не завжди відповідально притягуються. Просто якщо йде питання про безпеку, і в першу чергу у владі Білорусі кажуть про те, що заради в цілях безпеки був піднятий винищувач, то навіщо тоді поряд з цим з'являється інформація, що винищувач міг би відкривати вогонь? Ми розуміємо, так? Тобто дві абсолютно якісь протилежні точки зору. Ні, чи я помиляюсь, пане Скорик? Ну, я впевнений, що в Європі зараз відкривати вогонь по цивільному лайнеру ніхто б не став. Ну, це абсолютно нереально. Я не знаю, ще раз кажу, я наголошую на тому, що має бути відкрите розслідування цього питання з залученням світових фахівців. Наскільки до цього готова білоруська влада, це питання. Але багато в чому я вважаю, що те, що відбулося в Білорусі, це питання все ж таки не внутрішнє цілком Білорусі, тому що задіяна авіакомпанія не білоруська, рейс був не до Білорусі, тільки транзит через Білорусь. Але, знову ж таки, ті висновки, які зробила з цього питання українська влада, вони, як на мене, неадекватні, тому що українська влада собі свого часу дозволяла подібні речі, коли лайнер, білоруський лайнер повертався з кордону з Білоруссю під загрозу, знову ж таки, використання бойових винищувачів. Це є відповідні записи щодо цього. І знову ж таки, ця операція з вагнерівцями, про яку говорили буквально на минулому тижні, це був план, який, наскільки я розумію, якщо вона була, якщо такий план був, а ми знову ж таки, я наголошую, що наша політична сила підтримала проект цього рішення щодо тимчасової слідчої комісії, на відміну від наших
колег. Ми вважаємо, що має бути взаємна повага між депутатськими фракціями. Якщо одна фракція хоче тимчасову слідчу комісію, то інші мають її підтримати, тому що парламент має контрольні функції, яких на сьогоднішній день позбавлений. І чомусь парламент, скажімо, не хоче робити тимчасову слідчу комісію ні по масових вбивствах на Майдані в 2014 році, в лютому, ні в Одесі. А і цю комісію не зробили. І якщо цей план був, то він був фактично той же план, що зробила Білорусь, тільки, знову ж таки, у нас місце сидіння визначає точку зору. І я вважаю, що, ви знаєте, от ті висновки, які зараз робить українська влада щодо Білорусі, я зараз не кажу навіть про цю ситуацію з лайнером, а про тести щодо Білорусі. Я хочу, щоб ми згадали, коли після подій 2014 року, які одна частина нашого суспільства називає революцією гідності, а інша називає військовим переворотом, в той час Олександр Лукашенко виступив містком фактично між Україною і Російською Федерацією. Він зробив багато як посередник для того, щоб відновити мир на Донбасі. І ті питання, які стосовно протестів щодо нього, як до президента, це, я наголошую, оце внутрішнє, чисто внутрішнє питання Білорусі, в які ми не маємо права втручатися. І те, що ми відкрито підтримали, наша влада відкрито підтримала опозицію, я вважаю, що це така фірмова риса української політики, до яку входять лицемірство, подвійні стандарти, зрада. Тому що, знову ж таки, Олександр Лукашенко не робив ніяких висновків щодо подій 2014 року, і в нього були, багато експертів говорять, що багато в чому напруження між Білоруссю свого часу і Російською Федерацією виникло саме за рахунок того, що Олександр Лукашенко займав відмінну від керівництва Російської Федерації позицію. Він надав Україні майданчик для вирішення нашої фактично територіальної проблеми. Для того, щоб ми відновили, він добровільно надав цей майданчик. І багато робив для того, щоб Україна відновила мир і територіальну цілісність. І зараз робити висновки, знову ж таки, питання влади Лукашенка, я наголошую, це внутрішнє питання Білорусі, питання цього лайнеру, має бути відкрите розслідування, але Україна не має жодних ні юридичних, ні моральних прав засуджувати владу Білорусі, тому що те, що робить Україна зі своєю позицією, набагато гірше в багатьох питаннях те, що робить РНБО, ніж те, що робить влада Білорусі. Їх в ОПЗЖ гуляють? Я чуть не поняла. Пані Івано. Пані Івана, можна через запитання, будь ласка, дозвольте? Коли у нас була така сама історія, пов'язана з Павлом Грибом, пам'ятаєте? Громадянин України, який там через соціальні мережі зв'язався зі своєю дівчиною з Російської Федерації, вони зустрілися в Республіці Білорусь, потім їх затримали, і він опинився в російському СІЗО. У мене питання, ну, це можливо і до представників влади, але тоді ви були владою, чому Україна таким відповідним чином не реагувала? Це не порівнювальні речі, я просто питаю, чому тоді не було відповідної реакції? Тобто вона з'явилась зараз, яка стосується громадянина іншої країни, при всій повазі. Просто цікаво. Давайте по черзі. Та? Тут ми чуємо ці абсолютно некоректні порівняння, які стосуються того випадку, коли дійсно в Україні був посаджений літак «Білавія», і коли пропагандист російський, взагалі, ну, одна з частин цієї інформаційної, медійної атаки і частини війни Росії проти України, пан Мартиросян був на борту, так, і йому, але його українська влада на той момент... Ти ж саме Протасевич робив щодо Білорусі. Я дозволю собі завершити. Йому запропонували протягом 24 годин покинути територію України. Його ніхто не катував, його, і він не був незалежним журналістом, опозиціонером, а він був воїном російської пропагандистської машини. Це перше. Друге, я дякую за підтримку ТСК по вагнерівцям. Дійсно, це була наша ініціатива, яку не підтримала монобільшість. Не вистачило в них стрижня для того, щоб в своїх вищих кабінетах знайти все-таки крута, хто зливає інформацію росіянам, Російській Федерації, і хто здає найкращу спецоперацію українських спецсил. Так, порівнювати це теж знову неможливо і проводити Чому? Паралелі через те, що ця операція, вона узгоджувалася і готувалася з багатьма розвідками країн-членів Північно-Атлантичного альянсу в тому числі. І, власне кажучи, це була погоджена історія, тобто це не було би міжнародною порушенням міжнародних правил. Це друге.
Пані Івано, вимушені та перерватися на коротку рекламу, продовжити. Після неї будемо говорити про економічні санкції і запитаємо наших гостей, чи буде у нас бензин по 50 гривень, бо зараз це хвилює людей. Триває безперервно прямий ефір на телеканалі «Антен». Це ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Тема програми «Білорусь», затримання опозиціонера Протасевича і відповідні економічні і медичні, в тому числі, які будуть далі, наслідки для України. Пані Івано, обіцяла вам дати слово договорити. Так, я просто завершити по-третє. Я хотіла нагадати колезі, що Революція Гідності визнана актом Державної Верховної Ради України, саме Революцією Гідності, як одним з основних етапів державотворення України. Тому я просила би дотримуватися українського законодавства. Четверте, стосовно пана Гриба. Знаєте, я прекрасно розумію, що на той час це була все-таки насамперед дія російських спецслужб. Безумовно, за попустительства білоруських, але насамперед дія російських спецслужб. І наш з вами, і наша реакція як влади на той момент, та, це знову ж таки зміцнення міжнародної коаліції на зміцнення тиску проти Російської Федерації. І це ми робили, і робили системно. І нам вдалося багато чого досягти для того, щоб Росія змінювала свою поведінку. Шкода, що не відразу саме в такому ключі підхопила чинна влада цей тиск на Російську Федерацію. Ну і я ще хотіла би звернути увагу на те, що у нас у всіх, як колег в парламенті, буде, я сподіваюся, буквально наступного тижня можливість ухвалити постанову, яка буде звертатися до міжнародних організацій, до міжнародних парламентських асамблей щодо того, щоб спільно діяти, як реагувати далі світові на цей виклик, який Лукашенко кинув всьому світові. А це зміцнення спільних санкцій, а це, тут я згодна, міжнародне відкрите розслідування цього інциденту, чи цього акту державного тероризму. А це додатковий, знову ж таки, тиск на режим білоруський. Через те, що як би там не було, це не було ніким визнано результатів голосування минулого літа, і Лукашенко де-факто себе оголосив просто самозваним президентом. Окей. Тобто дійсну владу Білорусі визнає, наприклад, цивілізований світ, але вона знаходиться у вигнанні зараз у Вільнюсі. Зрозуміло, абсолютно. Да, пане Кочуро, репліка тоді, ну, знаєте, я хотів би реагувати, поскольку вспоминали о «Слуге народа». Дійсно, було два проекти постановлення о створенні временних слідчих комісій. Одна з узкою тематикою, так називаємо «вагнеровці», якобы о том, что была спецоперация, не было, этим должна следственная комиссия была заниматься. Но это в интересах одной политической силы, которая сейчас пытается на этом пиариться. И более широкий спектр вопросов. Это вопрос вагнеровцев, вопрос «жму руку, обнимаю», вопрос Крыма, я думаю, еще пятое, десятое, можно продолжать. Поэтому мне кажется, что нужно в этом контексте, что если мы создаем временную следственную комиссию, куда могут войти представители всех политических фракций, без исключения, даже это по регламенту предусмотрено, и вместе расследовать все обстоятельства каких-то возможных действий органов государственной власти и чиновников. Я лично, кстати, голосовал за это постановление. Большинство вашей фракции не проголосовало. Я голосовал. Давайте я считаю, когда ТСК про все, это означает, что ТСК ни про что. А когда ТСК действительно спрямована на то, чтобы вы же комитет европейской интеграции, в Европе политики не перебивают друг друга. Так вот, я завершу тогда. Я считаю, что в рамках этой временной следственной комиссии, куда могут все войти, как раз и будет осуществлено нормальное расследование. А если говорить о том, могут ли создаваться любые временные следственные комиссии, могут, и я всегда поддерживаю, потому что это инструмент парламентского контроля, это инструмент оппозиционных партий. Поэтому все, которые выносятся решения,
по временным следственным комиссиям, я поддерживаю. Но в данном случае более широкий спектр вопросов, он однозначно лучше. Поэтому будем ожидать результатов. Зрозуміло. Тепер про реакцию, про економічні наслідки. Одразу після цього інциденту Україна закриває сполучення з Білоруссю. Від завтра ми забороняємо польоти над Україною. Про наслідки медичні ми будемо говорити в наступній нашій частині нашої програми, бо там трансплантація – це теж важливо, але у нас країна кожен день якісь кроки ухвалює бік відсторонення від Білорусі. Ну і серед них, зокрема, НКРЕКП, останнє рішення, зокрема, яке стосується у тому числі заборони імпорту білоруської електроенергії до 1 жовтня, я підкреслю. Це було рішення два дні тому, здається, так? Зробили це рішення. Сьогодні з'явилася інформація, що Білорусь перестане нам продавати бензин А95. Наскільки вона правдива, наскільки ні, ми зараз запитаємо пана Тимофія. І, напевно, що останнє, це Тарас Качка сьогодні заявив, що наші сусіди вводять ліцензування на український імпорт. І причому мова тут не про великий бізнес, а про кондитерку, соки, шпалери, будівельні матеріали. Пане Тимофію Милованову, питання до вас. Наскільки економічно хто від цих санкцій, від цих руків постраждає? Ми чи Білорусь? І чи зможемо ми обійтися без цієї нафти, яку ми імпортуємо у великому обсязі, 35% на ринку, це білоруська нафта, без добрив, без автомобілів, те, що ми імпортуємо найбільше? Ну, суто з економічної точки зору, торгівельні війни – вони погані для економіки. Але це суто з економічної точки зору. І це такий дуже вузький погляд би був би тут. З точки зору державності, торгівельні обмеження, вони відіграють значну роль. І захисту, і своїх інтересів, і просування своїх інтересів. І також внутрішню і зовнішньополітичну роль показує позицію держави стосовно дій інших держав. Тому якщо брати все це до уваги, то я думаю, дії України правильні. Білорусь, звичайно, буде відповідати. Поки що відповідь ми бачимо з економічної точки зору для нас незначна. Ті заборони і обмеження, які вони ввели, стосуються приблизно 0,25% 0,25% загального експорту України, тобто те, що вони намагаються обмежити, щоб ми їм не продавали. І це стосується кількох галузей. Найбільша – це кондитерські вироби, цукор, там, де цукор використовується. Там десь 3% від всієї галузі можуть бути, якщо повністю заблокують, і вони не зможуть нікуди це переорієнтувати, то тоді постраждає 3% експорту. В цілому сума приблизно 174 мільйони доларів, і до кінця року ми можемо постраждати на десь на половину, трошки більше половини. Тепер, стосовно нафти, газу, таких речей, це більш глибинне питання, яке пов'язано з тим, що ми маємо розуміти і робити. Це енергетична незалежність України, паливна незалежність, це внутрішній баланс, це демонополізація галузі енергетики, галузі газу. Це диверсифікація і споживання, і поставок в Україну. Тому що сьогодні у нас таких проблем багато. Якщо ми навіть візьмемо щось, що не дуже в новинах, але візьмемо, наприклад, наші атомні електростанції, ядерне паливо, тобто от ті речі, які важливі для того, щоб наші атомні електростанції працювали. Це приблизно, я дуже спрощу, але приблизно 50% всієї електроенергії виробляється цими атомними електростанціями. На початок війни з Росією, на 2014 рік, ми отримали всі 100% цього палива атомного з Росії. На сьогоднішній день ми маємо приблизно 50%, але це знов-таки досить велика цифра. Інші 50% ми отримуємо з Вестінгаузу, це американська компанія, але воно йде там від Швеції. А з Білорусі скільки ми у відсотках? З Білорусі скільки у відсотках ми отримуємо? Атомного палива не отримуємо. А електрики? Електроенергії зараз дуже-дуже мало. Там десь рівень 1% чи ні? Здається, там менше відсотку, менше... Але... Топливо вже було 40%, так? Ми про ядерне зараз. Ми конкретно про ядерне паливо. Про електроенергію. Я почав спочатку про ядерне, але відповідаю тепер на електроенергію. Тепер, у нас система електроенергетична інтегрована
на технічному рівні з білоруською і російською. Бажано її інтегрувати з європейською, тому що на технічному рівні, ну, бувають такі прості речі, аварія, да? І тоді автоматично, щоб не впала система, електроенергія є перекачується. Це різне, це відрізняється від імпорту. Імпорт – це інше, це економічна дія, коли ми купуємо. Обмеження ввели на літо, тому що взимку, подивимося, як воно буде. Да? Взимку ми дійсно, у нас бувають моменти, коли ми брали електроенергію з Білорусі. Було таке. Це були певні тижні, коли споживання було високе. І також через те, що у нас не модернізовані електростанції, перепрошую, станції, які виробляють електроенергію, у нас було до 12, до 13 блоків виходило з ладу. І тому в момент взимку, в момент пікового споживання у нас дійсно є і бувають проблеми з балансом. Всі бачили в новинах, здається, чи Енергодар, чи Нікополь, чи там Запорозька підстанція вилетіла. Так? Пам'ятаєте такі речі? Тому тут система, проблема більш глибока. Потрібно провести модернізацію тієї частини електросистеми, яка виробляє електроенергію. Пане Тимофій, щоб далеко просто не заходити. Да. Тут просто лякають там українського споживача, що бензин буде по 50 гривень. Давайте простою, доступною мовою. Бензин – це диверсифікований ринок, це не так. Газ і це не електроенергія. Ми про бензин зараз, так. Да, про бензин, він, це, ну, на нафті, так. Це диверсифікований. І щоб дуже по-простому пояснити, згадайте, коли ми залежали дуже повністю від Росії енергетично, 2000 якийсь там рік, да? Ми пам'ятаємо газові війни, коли вони нам взимку виключали газ. Пам'ятаємо таке? А з нафтою і з бензином таких проблем не було, тому що ринок дійсно диверсифікований. А от по газу трошки складніше. Але сьогодні заявили в Білорусі, зокрема, що припиняють нібито постачання бензину А95, потім спростували нібито цю інформацію. Дивіться, це питання кількох тижнів. Перебалансувати ці ринки не моментально це робиться, але ці ринки є конкурентні. А от проблема електроенергії, вона більш така технічно важлива. Ну і ще проблема газу, ну, Росія, це інша трохи історія, але вона важлива теж. Окей, просто, да. Так, 35% нафти ми купуємо, так, ну, тобто це велика. Будемо з інших джерел купувати, не буде. А нафтопродуктів, так, а скажіть, будь ласка, наскільки довго займає по часу, там, можливо, купити нові контракти, ну, укласти, наскільки зміниться логістика і наскільки в кінцевому варіанті це відразиться на споживача? Ну, я економіст, але не енергетик. Але моє розуміння, і не спеціаліст, але моє розуміння, наскільки я був от в тих нарадах, де це переструктуризовується, це займає кілька тижнів, щоб танкери, ну, тобто, треба замовити танкери, вони мають прийти. Має побути логістика, щоб воно пішло, наприклад, не трубопроводами або стандартними, а через вантажівками. Тобто це займає час, але це питання кількох тижнів, це не питання місяців. Так? Так, ще в мене одне уточнення, тому що сьогодні з'явилася інформація, що у президента навіть була селекторна нарада, щоб не допустити кризи на ринку нафтопродуктів. Чи була вона дійсно так, що обговорюють це на рівні президента, на рівні Кабінету міністрів, яких, можливо, заходів будуть вживати? Ну, я сьогодні займався там іншими питаннями, можливо, не пов'язаними, але такі наради бувають час від часу. І на них там координуються, які мають бути дії для того, щоб забезпечити безпеку постачання. Я думаю, що тут, ну, це такі проблеми виникають досить регулярно. Наприклад, коли були введені санкції по Медведчуку, тоді теж певні російські компанії, постачальники погрожували тим, що не будуть поставляти певні нафтопродукти або газ для авто. І на це теж роблять. Тобто такі речі виникають регулярно, коли через політичні причини намагаються зловживати або відбувається торгівельний рівень. Зрозуміло. Наради бувають. Дякую дуже. Пані Наталі, проясніть нам, будь ласка, коли ми говоримо про диверсифікацію, так, і коли ми говоримо про різні шляхи постачання того самого палива, 80% на ринку України – це Білорусь і Російська Федерація, якщо я не помиляюсь. Угу. Якщо ми 78. Говоримо про Литву, в тому числі, так, там все одно коридор через Білорусь. Все угу. одно ми залежні. Коли ми говоримо через море, це все одно логістика, це все одно гроші, це все одно, ну, терміни, це час. Скажіть, будь ласка, при тому, що у нас працює лише один НПЗ, здається, так? Чому не звертати увагу на такі речі? Неофіційні, я вам скажу, ну, як проблема таке? України в тому, що вона пытается как бы разрешать пути своего экономического развития путем абсолютно политических соглашений, никаких никак не имеющих отношения никакого к реальности, к реальным цифрам. Вот, господин Милов, выбачьте, я буду говорить российскую мову, саме тому я
вільно володію українською, щоб до мене не було зауважень. Але я знаю, що цю програму сьогодні дивляться не тільки громадяни Білорусі, а й ще інших країн СНД. І вони мають розуміти, я вважаю, нашу позицію також цілком. Ну, буду дещо перекладачем. Понимаете, економіка починається з перших слов заявлення, а любой демократія, любых каких-то політичних лозунгів. Вот, наприклад, Тетяна, вона, ви ж гражданин Білорусі, да, по сей день. Совершенно искренне в своих порывах к тому, что как бы есть факты прямой демонстрации диктатуры, заявляет о том, что нужно, если я правильно услышала, наказать Белавия, да, компанию, там, закрыть Белавия, какие-то санкции. Это не наказать Белавия, это просто обескровить тех людей, которые сегодня удерживают власть в Беларуси. Понятно. И это позиция, которая абсолютно человека понимающего, как работает политика, отдаете как ли вы работает себе, экономика. Это понятно. А вы отдаете себе отчет в том, что если вы делаете такие призывы, вы обрекаете некоторую сотню, другую, там третью, допустим, там даже может быть до 500 человек, которые имеют отношение к компании «Белавия», на безденежное существование. Да, я это понимаю, потому что надо было бастовать в августе. Вы считаете, что нормально, да? Да, просто нормально. Я хочу, чтобы вы все понимали, что то, что сейчас происходит, в принципе, не только в Беларуси, но и в Украине, это стоит больших денег. А мы я вам расскажу, почему я имею право это говорить. Я вам потому верю. Что я потеряла два бизнеса. Я приехала в Украину на своем автомобиле, не понимая, как я буду жить. То есть вы хотите, чтобы кто-то тоже потерял средства к существованию? Правильно вас понимать? Для того, чтобы все поняли, насколько сложно вам. Нет, сложно всем. Да мне пофиг, что у нас пытают людей. Мне очень надо в Барселону. Срочно. Ничего подобного не может быть сегодня в 21 веке. В веке открытой информации. Когда, извините меня... Я все-таки, Татьяна, я все-таки продолжу. Я слушала всех по кругу. Мне очень хочется продолжить. Я со всем уважением к Иване. Мы с ней не первый раз видимся. И по поводу того, что случай, который был с Украиной и посадкой самолета в 2016 году, это был согласованный случай. Но вы же, как политик, как образованный человек, прекрасно понимаете, что Лукашенко не мог согласовывать с европейским сообществом. Я чего не сказала. Я сказала, что вагнеровцы... були узгоджені. І той літак, який з вагнерівцями мав сісти в Україні, це була узгоджена історія. Що стосується Марти Росяна, я сказала про те, що ми в такий спосіб тут змусили вийти з літака фактично вояка інформаційної армії Росії. І ми його не затримували, ми його не посадили у в'язницю, ми його не били, не прикрашали його пудрою, не виводили потім і не примушували його розказувати якусь біліберду абсолютну під тиском тих тортур, які робить сьогодні білоруська влада. А його відпустили на всі чотири сторони. Я продовжу. Якщо всі призивають к міжнародному відкритому розслідуванню, я вважаю, я просто тут як аналітик, я ж одразу сказала, що я не спеціаліст по міжнародному терроризму. Но я признаю, есть вещи, которых я могу не знать. Но просто как аналитик хочется заметить, что если идет призыв к международному расследованию, давайте расследовать все случаи, но так будет справедливо, которые происходили. Вот честно, все случаи в истории. Вот Ивана сейчас называет какие-то там отдельные моменты, 10 отличий находит. Давайте пусть этим займется международное расследование, как бы профессиональные люди. Это по поводу расследования. То есть еще эпизод в Украине в 2016 году також был расследован? Конечно, почему? Тоді міжнародний світ мав би реагувати тоді. Якщо світ не реагував, значить в Україні були залізобетонні аргументи, щоб світ на це не реагував. І ніхто не руйнував права людини. Давайте мав реагувати тоді. Я хочу перейти к економіки все-таки. Хочемо ж почути. Фраза Тимофія Милованова – це шедевр. Я вважаю, її потрібно пустити зараз по інтернету просто, що для економіки це погано. Я цитирую, я записувала вас. Можна я скажу? Я вас внимательно слушала. Я продовжу. И вы сказали при этом, что это вузький погляд. Экономика, шановні, це вузький погляд, та ми тут всі существуємо за счет економіки. Тому що є ще політика, що значить це вузький погляд? Та ваша політика і ваші лозунги, і ваша ідеологія базуються на економіці. Ні, мене не треба перепрошувати, я хорошо владію інформацією. Що касається тепер і економічних послідків. Ви аналітик? По поводу бензину, так, я більше, ніж аналітик. По поводу бензину.
Уже пошла задня по поводу 95-го бензина. Да, я вас слушала. Я вам тоже с удовольствием задам ряд вопросов, но я вам рекомендую этого не делать. Вам будет сложно. 78% украинского импорта топлива приходится на Белоруссию. 78%. Откуда у вас эта цифра? Я хочу сказать, что игры с экономикой, они очень чреваты. Украина влетает постоянно в эти игры, потому что у нее только политические решения. Мы так вошли, подписали ассоциацию с ЕС исключительно на политическом основании. Я могу это аргументировать, если последует вопрос. Мы так зашли в ВТО. Да. И я вам хочу сказать, что мы на рекламу должны уйти. Я просто хочу сказать, что это будет иметь колоссальные последствия. Если мне дадут слово, я скажу, какие аргументированы. Спасибо. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як далеко може зайти Україна у питанні економічної співпраці, економічних санкцій з Білоруссю? Давайте будемо розуміти чітко, що ніякі санкції поки що в отношении Беларуси не вводили, потому что это фейк, который распространяется. Электроэнергия, это уже давно, несколько месяцев назад. Кабмин закрыл небо Беларуси. О чем вы говорите? Нет, давайте все-таки будем по очереди говорить. Несколько месяцев назад еще по электроэнергии никак не связано с этим. Планировалось уже то решение, которое принял Кабмин, сейчас НКРЕКП уже утвердило на своем заседании. Почему закрывается небо? Это делается на предупреждение. Потому что если мы не уверены в безопасности пересечения воздушного пространства нашими самолетами, украинскими гражданами, мы не можем гарантировать их безопасность. Потому что то, что произошло, это выходит за рамки конвенций международных авиационных. Это выходит. И поэтому, как сейчас, мера предостережение, это принимается, будет расследование, возможно, это когда-то завершится, когда-то это будет отменено решение. Но сейчас такой порядок. По поводу экспорта всех нефтепродуктов, точнее, со стороны Беларуси в Украину, для нас это импортный нефтепродукт. Знаете, свято место пусто не бывает. Я думаю, что найдутся точно компании, уже заявили огромное количество компаний, которые сказали, что никакого переполохи на рынке не будет. Белорусы сами опровергли информацию о том, что они будут продолжать дальше импортировать к нам, точнее экспортировать к нам свои нефтепродукты. Нет никакой проблемы, не нужно запугивать людей, а в первую очередь нужно думать про безопасность украинских граждан. Если мы сейчас безопасности это не можем прогарантировать как государство, нужно вводить вот такие вот временные меры. Абсолютно правильно. Это не политическое решение, а решение выкликано безпековым аспектом. Конечно, потому что будет пролетать самолет над Белоруссией, да, украинский, какое-то третье государство. Вдруг его нужно будет остановить. Дружественное государство с Россией, Беларусь. Там будут находиться бойцы АТО. Там будут находиться военнослужащие украинские, для которых преступниками являются, для Российской Федерации они являются преступниками. И они могут остановить и просто нарушить права наших граждан. Украина воюет с Россией, и при этом еще какие-то вопросы возникают? Перше, я впевнений, я рідко погоджуюся з паном Миловановым, але мушу погодитись, що дійсно ніякого колапсу не відбудеться. Стосовно санкцій, якщо говорити стосовно санкцій щодо нашої авіаційної галузі, то це санкції саме до нашої авіаційної галузі. Ми ж не припинили сполучення, скажімо, з Російською Федерацією чи з Білоруссю, залізничне сполучення, транспортне сполучення, інше. Все працює, але наша авіаційна галузь страждає. Те ж саме буде відбуватися з нафтовою галуззю. Тобто це справа перерозподілу потоків. Це одне й те саме, коли нам пан Яценюк в 2014-2015 році говорив про те, що ми маємо йти до енергетичної незалежності, ми не маємо залежати від Росії. І тепер ми на сьогоднішній день ми купуємо російський газ через європейські компанії, переплачуючи за нього втридорога. Я розумію добре, що з'являться компанії, там є Сакар, є інші компанії, які будуть нам продавати теж паливо дорожче і так далі. За все розрахується український споживач. Якщо говорити про нашу політику, то я завжди, за фахом економіст, я завжди розумів, що державні інтереси мають співпадати з економічними інтересами держави.
У нас зовсім різні підходи до цього. Якщо говорити про Білорусь, з 14 по 20 рік наш товарообіг з Білорусі знизився з 5,8 мільярдів доларів до 4,4. Тобто певна частина наших підприємств втратила ринок збуту. Певна частина наших підприємств закрилася, але наших євроінтеграторів це не цікавить, тому що згідно нової європейської концепції ці люди поїдуть збирати полуницю до Польщі. Вони сюди прийдуть їхні зароблені кошти, і таким чином не буде економічного колапсу. Вони навіть поїдуть, скуштують чашечку кави до Відня, як нам пропонувала попередня влада. У нас абсолютно різні з точки зору економічних інтересів України. Ми маємо дотримуватися дуже обережної ситуації щодо Білорусі, тому що це великий наш торгівельний партнер, і ми маємо їх поважати. Дякую, пане Тимофію. Дякую велике. Перше, що ви праві з точки зору, що економіка важлива. І ми маємо думати про те, коли країни використовують економіку проти нас як зброю, то тоді нам з ними бажано не торгувати. Хто це робить? Росія, Білорусь. Я говорю про Білорусь. Білорусь як вона використовувала це як зброю? Не перебувати. Ми говоримо про Білорусь. Як вони використовували це? Да. Білорусь і Росія на даний момент – це одна страна. Не будь ласка. Ми воюємо з Білорусі. Це різні страни. Пожалуйста, не говоріть ерунду. Будь ласка, можна я відповім? Да? Постійно. Я навіть... Ви говорите ерунду. Тимофій, і з Росією у нас теж нету війни. Да, что у вас на Донбассе, да? У нас нет войны с Россией. Саша, не про це мова. Тимофій Милованов відповідає на питання, які пов'язані з економікою. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Ну, не перетворюйте це на базар. Пробачте. Дивіться, я коли був міністром економіки, нам постійно приводилося, на жаль, відповідати на обмеження тарифні, санкційні і так далі в Білорусі. Наприклад, по нашому металу, по молоку навіть, по цукру, по всьому, вони постійно... Причому, що вони роблять? Вони не тільки їх вводять, вони їх постійно змінюють. Оце найгірше для бізнесу. Тому що бізнес тільки адаптувався до одного, Росія те саме робить, тільки адаптувався до одного, хлоп, поміняли правила. Тут заборонили, тут дозволили. Вони тільки збільшили інвестиції, хлоп, знов поміняли. Це перше. Друге, ви кажете, що євроінтеграція, це погано і так далі. Така сама ситуація була в Польщі. Вони... Більшості торгували з російським ринком. Ну, будь ласка, вислухайте мене. Не перебувайте. Чи вона воює з Росією, чи торгує? Тому що якщо вона воює, це одне питання, а якщо торгує, то не мають говорити про якісь торгівельні обмеження. Спробуйте почути мене, спробуйте почути. Перелаштуватися і відійти від російських ринків, і перейти на європейські або на близькі Схід. Нас тоді ніхто не пускає. Я перепрошую. Це неправда, що нас не пускають. 30 секунд, ви набагато більше говорите. Я вас дуже прошу, це неправда. Просто вони мені дали, так, пропуск в Європу? Ну, не поводьтесь, як люди. Це неправда, нас пускають. Я конкретно знаю, як нам збільшують обсяг торгівлі. Це займає час. Є цифри, господин Милованов. Ну, о чому ви говорите? Назву. Ну, цифри елементарні, статістики. Ну, не ведіть себе як базарні люди, будь ласка. Нас туди пускають. Це займає час для бізнесу. На жаль, бізнес має переорієнтуватися, тому що стандарти інші, тому що якість інша. Але це можливо. І приклад Польщі показує, що вони від цього стали багатшими. І ми так само маємо зробити. Польща не від цього стала багатшою. Господин Милованов сказал очень правильно, но, к сожалению, оппоненты передернули. Смотреть только с точки зрения экономики – это очень узко. А то, что экономика сегодня регулируется политическими решениями и в угоду им, это губительно для самой экономики. И слава богу, что эта проблема 20 века, в 21 веке, вот это вот противоречие, оно должно будет выровняться, мы никуда не денемся. Иначе это будут постоянно вот такие качели. Постоянно, потому что когда политики борются за власть, ну окей, оппозиция, тут эти основные силы, как бы понятно. И даже кто-то где-то будет стараться перетянуть на свою сторону финансы, тоже понятно, это политические игры. Но когда, простите, в это время пытают весь народ, ребят, это красные флажки, за которые нельзя переходить. Есть вещи, которые нельзя не видеть. Есть вещи, когда не нужно вырубать лес в Беларуси, продавать в Икею, которая сделает для украинца дешевую мебель, и ему будет дешево обставить квартиру. То есть здесь уже не этими категориями надо думать, а другими. Зрозуміло абсолютно. В завершення, да, пане Качур, тому що ми знаємо, що вам потрібно з паном Тимофієм вже йти. Если говорить о
экономических отношениях, то это тоже важно и для Беларуси, потому что для Беларуси Украина второй по товарообороту партнер. Поэтому в любом случае, они же не могут только на кредитах Российской Федерации жить, им нужно будет куда-то реализовывать свою продукцию. Это понятно. Но если у нас в соседнем государстве появляется режим, да, какой-то Ким Чен Ын, какая-то Северная Корея, мы тоже не можем не реагировать на это. Когда нарушаются права, мы тоже на это не можем реагировать. Беларусь, поэтому у нас братский народ, однозначно, Белоруссия. Я думаю, что точно все будет хорошо. Мы будем дружить между Украиной и Белоруссией. Но в данном случае вопрос с руководителем сейчас этого государства. Там говорят, самопроглашенный, говорят, что избранный. Я думаю, что Центральная избирательная комиссия, она там разбиралась. И здесь вопрос уже, ну, нужно будет уже в правовой плоскости дальше решать. Но белорусы точно разберутся со своим руководителем. Мы не должны в данном случае бросать братський для нас народ. Такої складної ситуації. Зрозуміло. Зараз будемо вас відпускати. Пане Тимофій, до вас завершення питання. Воно не по темі. Перед рекламою. Скажіть, будь ласка, це просто може бути ексклюзив для нас. Кажуть про те, що ви можете представляти наглядову раду НАК «Нафтогаз України». Можете підтвердити цю інформацію чи ні? Я, на жаль, чую, не знаю про це. І чую я, ви другий, хто запитав мене про це. До мене було звернення раніше, мені скинули скріншоти листа, я не знаю, чи він відповідає дійсності, тому на цей момент вас для мене... Вас запрошували чи ні? Для мене це новина. Зрозуміло. Так само, як і для вас. Тому... Так, ми з вами прощаємось. Дякую дуже, що завітали сьогодні до нас. Олександр Качура, Тимофій Милованов. У нас коротка реклама, а після того ми будемо говорити про трансплантацію. У нас буде пряме включення з українкою, яка зараз опинилася в такій ситуації, що вони не можуть виїхати з Мінська. Що їм робити, про це за декілька хвилин. І вам також дякуємо, пане Володимире. Отже, друзі, всім ще раз добрий вечір. Триває прямий ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це правильний вибір. І в цій частині нашої програми до нас доєдналися Василь Стрілка, керівник експертної групи з трансплантології Міністерства охорони здоров'я, Оксана Дмитрієва, народна депутатка, голова підкомітету з розвитку трансплантології, та Юрій Андрієв, голова громадської організації «Національний рух за трансплантацію». І також у нас за декілька хвилин буде пряме включення з Аліною Панченко. Це дружина українця, якому зробили пересадку печінки у Білорусі, і зараз вони з чоловіком не можуть повернутися додому. Будемо шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Да, безперечно, цю тему ми будемо обговорювати, але давайте завершимо попередню. Не так багато часу у нас залишається політичну частину, так, нашої програми. Будь ласка, пані Івана, завершити. Спробую дуже коротко. Дивіться, держава повинна ухвалювати ціннісне рішення навіть в економіці. Я дуже добре пам'ятаю той час, коли ми наших колег, скажімо, там у Франції, у Австрії переконували, що незважаючи на те, що їхні фермери втрачають якусь частину прибутку через їхні санкції проти Російської Федерації або контрсанкції Російської Федерації, вони зобов'язані йти на ці санкції, щоб допомогти Україні і щоб допомогти собі насамперед. Це те, чому ми маємо діяти жорстко по відношенню до Білорусі, навіть якщо ми десь постраждаємо. Це одне. Друге, оцей епізод про електроенергію, про закупівлю електроенергії з Білорусі. Це неприпустимо. Це ця влада відкрила імпорт електроенергії з Білорусі, всупереч тому, що ми цього не робили на 19-й рік, це було заборонено. А це ця влада тепер, після нашого рішення, значить, наполягання і зміни законодавства у Верховній Раді, тепер НКРЕКП через там 5 місяців після ухвалення відповідного рішення ВРУ змінило, ввело обмеження на сміхотворні до 1 жовтня. Що це означає? Білорусь завжди була енергодефіцитною країною. Вона почала постачати електроенергію тільки після того, як Російська Федерація російськими грошима, російськими технологіями, російськими вливаннями побудувала там атомну електростанцію, і ми зробили можливість
ми дали можливість вийти цій атомній електростанції на повну потужність, бо ми почали купувати замість того, щоб покладатися на свою атомну енергетику. Тому я абсолютно вітаю це рішення НКРЕ, і я хочу, щоб воно було до того моменту, не до 1 жовтня, а поки в Білорусі нарешті не стане демократичний режим. І поки білоруське суспільство не буде захищене від цього диктатора Лукашенка. Зрозуміло, да. Пане Скорсько. Сначала мы гробили свою энергетику атомную всеми силами, обесточили ее, а теперь мы возмущаемся. Это теперешний, это теперешний новый учильник. Мы к этому приложили тоже руку, к сожалению. Это теперешний новый учильник. Убедить фермеров своей страны отказаться от прибыли ради интересов государства мира. А именно так в Европе воспринимают Украину. Это вообще фантастика, ну вот честно. Пане Скорик, в завершення цього блоку і підемо далі. Я вважаю, що Україна має виходити зі своїх прагматичних державницьких інтересів. Я вважаю, що Україна має їх захищати. Я вважаю, що виходячи з цих позицій, ми маємо з повагою відноситися до легітимної влади Республіки Білорусь. Я вважаю, що ми маємо бути вдячним пану Лукашенку за багато речей, про які я сказав. Стосовно економіки, я ще раз підкреслюю і наголошую, що Білорусь є нашим великим торгівельним партнером. І від цих уявних, начебто, якихось політичних кроків, я не розумію, на що ці кроки спрямовані, чому ми маємо втручатися у внутрішні справи Білорусі, втрачаючи колосальні кошти для української економіки, втрачаючи надходження для бюджету, втрачаючи робочі місця конкретних українських громадян. Мені це абсолютно не зрозуміло. Я виходжу з того, і я вважаю, що це абсолютно правильна патріотична державницька позиція, коли державні інтереси співпадають з інтересами громадян, співпадають з економічними інтересами держави, а не будуються якісь уявні химери про те, що у нас є якісь політичні інтереси, які відмінні від наших економічних інтересів. Білорусь сьогодні де-факто є повзуче аншлюсована Російською Федерацією. Білорусь є незалежною державою, і ми маємо її поважати. Таку ж загрозу, маємо, ви, як і Російська ви як народний Федерація, депутат, для того, ви як народний депутат маєте поважати іншу країну і не маєте говорити на одному з національних каналів речей, які ображають гідність іншої держави. Ні, можливо, громадянка знаєте, Білорусі скаже декілька слів просто. Я хочу сказати, що я висловлю абсолютну солідарність з кожним громадянином Білорусі, але не з режимом Лукашенка. Да. Ви знаєте, режим Лукашенка – це діюча легітимна влада, з якою ви маєте мати справу. Перепрошуємо. Да, я маю право говорити, у мене білоруський паспорт, і мене поки що його не лишили. Так от, давайте мы не будем путать Лукашенко со своей БССР и Беларусь сией. И белорусское общество, и Беларусь. И смотрите, какая история. Для того, чтобы понимать, политики очень красиво периодически говорят, даже такие, как вы. И для того, чтобы люди их понимали как есть, а не как им пытаются задурить голову. У нас есть такой вот, я известный переводчик с эльфийского. Для обычных людей, которые в этом не понимают. Так вот, для того, чтобы понимать все это, достаточно схлопывать всю вот эту вот, да, катавасию разную, да, одного дома, одной подъезда, одной квартиры, одной семьи, да, и просто ее вот так вот потом увеличивать, да, на вот эти вот все уже страны, политиков и так далее. То, о чем вы говорите, это когда моя хата с краю, но ваша хата следующая, понимаете, в чем дело? Потому что мы с вами, как соседи, я находишься мы живем... Под тиском, находишься Подожди, в оппозиции, я, вы говорили, я вас не перебивала. Так и никуда вот, не текать из своей державы. Смотрите, на завершение. Я очень быстро. Вот мы в одном доме, да, мы соседи. Да, причем соседи мы в коммунальной квартире. У нас холодильник общий, да, у нас санузел общий. Да, то есть пока один гадит, как бы второй в очереди ждет. И если кто-то завелся, кто ворует, то его могут не поймать, но холодильник открываешь, все украдено до нас. И вот эта подковерная политика, которая идет, адептами чего вот вы все являетесь в ОПЗЖ, кто-то в «Слуге народа», кто-то еще где-то, я не знаю, еще в каких-то партиях, да, сколько у вас тут. Я не критикую политику Украины. Это во всех странах так. И пока из-под ковра не выйдет нормальное умение вести политический диалог, разговаривать, не врать, не крутить вот так вот фейковые цифры, которыми вы располагаете. Это не фейковые цифры, это статистика. Понятия, так, сейчас вы обидели наш Госкомстат. Вот как комитет статистики. Вы уничтожаете в своей стране социальное государство, как уничтожили его в Украине ваши коллеги. Адепты социального государства уничтожают его сами, как вы не понимаете.
В 21 веке мы уходим от корпораций, мы переходим к экономике person to person. Задача государства — Татьяна, тут прочитала, это обеспечить вы безопасность, справедливость. Давайте мы на особистості точно проходити не будемо. І далі я вас прошу. Шановні гості, я дуже сподіваюся, що у нашої держави все ж таки є стратегія, наша держава розуміє, що буде за кожним кроком, який вона ухвалює, і що буде за кожним наказом, який видає держава Україна. Але я хочу перейти до ще однієї дуже важливої теми, тому що ми залежні в деякій мірі в цій темі від Білорусі – це трансплантація. Бо станом на цей рік було майже 500 українців, які чекають на операцію тільки за державний кошт, які вимушені летіти до Мінська і вимушені летіти не просто на операцію. Ці люди вимушені літати на спілкування з лікарем, щоб здати аналізи, щоб стати на чергу. Вони мусять витрачати кошти, і для них зараз закрите небо, це дійсно проблема. Ну і, власне, одна з таких громадянок України разом зі своїм чоловіком зараз знаходиться в Білорусі. Це Аліна Панченко. Вона з нами на зв'язку. Аліно, добрий вам вечір. Вітаю, студія. Так, ми знаємо, що відбулася операція у вашого чоловіка. Ви зараз знаходитесь в Мінську, в Білорусі. Розкажіть, будь ласка, як давно пройшла ця операція, як вона минула? Ми сподіваємося, що все гаразд. І подальші плани. Я так розумію, що в зв'язку з закритим небом вилетіти можливості немає. Операція відбулася ще 30 березня. Мій чоловік потрапив до Білорусі в ургентному стані, і мінські лікарі врятували йому життя. Мій чоловік довго був в лікарні, і зараз в нього дуже складний післяопераційний період, і тому ми маємо ще перебувати в Білорусі, адже мінські лікарі постійно слідкують за станом його здоров'я. І наразі ситуація така, що поки що ми тут, а з нами також в Мінську перебувають наші батьки. І вони якраз на цьому тижні збирались повертатись вже додому, в Україну. І якраз новина про закриття авіасполучення з Україною стала для нас дуже несподіванкою. І, звісно, ми одразу почали моніторити варіанти, як батькам добратися дому. І, зокрема, це був наземний транспорт автобусом або ж літаком пересадкою через Стамбул. В посольстві нам порадили також розглянути варіант через Молдову. Ці варіанти з пересадкою були дорожчими. І, врешті-решт, в зв'язку з сьогоднішньою останньою новиною батьки купили квитки на автобус. Тому батьки вже будуть повертатись додому. А як конкретно ми з чоловіком будемо повертатися додому, якщо чесно, я не знаю. Тому що сьогодні я зв'язувалась з посольством. І сказали, вони мені порадили, що для нас найлегший і найбистріший варіант – це автобусом. Звісно, я їм пояснила, що для нас це найскладніший варіант, тому що мій чоловік після такої складної операції, після трансплантації печінки, він фізично не висидить в автобусі 10-12 годин. Да, Аліно, залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку. Ми до вас ще будемо звертатися. Продовжимо поки що дискусію в студії. Так, пане Василь, напевно, питання до вас. Що робити людям в такій ситуації? Чи багато таких українців, хто зараз у Білорусі? І що їм робити? Станом на сьогодні знаходиться 26 громадян України, за яких заплачено за державні кошти, знаходяться на лікуванні у клініках Білорусі. Ми не маємо на сьогодні буквально жодної людини немає проблеми, що вона не може виїхати з Білорусі. Всі ці люди, з якими ми зараз спілкуємося, вони знаходяться в клініках або знаходяться біля клінік, тому що вони ще потребують якогось спостереження і знаходяться під спостереженням білоруських лікарів. І в нас є прямий контакт безпосередньо з лікарями. І вчора ми зв'язалися, була історія в Фейсбуці, коли жінка казала, я не можу виїхати, виникла проблема. Ми зв'язалися з лікарями, вияснили її реальний стан справ, і вона не виїжджає ні сьогодні, ні завтра. Вона ще буде певний час знаходитись. Більше того, коли ми поспілкувались, то по тому конкретному випадку нічого не станеться печінці. Умовно кажучи, якщо була трансплантація печінки, але може бути певний дискомфорт. Це якщо ми говоримо так, в принципі. Тому що ми заплатили 130 тисяч доларів
за громадянина для того, щоб йому було проліковано, він в Білорусі, щоб виконали операцію. І білоруські лікарі, білоруські клініки взяли на себе відповідальність, що вони виписуватимуть в стані, який дозволяє більш-менш нормально жити і пересуватися і так далі. І коли вже виникне часом 26, це не є безмежна кількість. І в кожному індивідуальному випадку на контакті з лікарями ми будемо виясняти і реагувати, якщо буде потрібний медичний супровід, ми будемо забезпечувати потрібний супровід. Але давайте зіткнемося безпосередньо з конкретним випадком. У нас була подібна історія, коли необхідно тестування на ковід, ПЛР-тестування, і кажуть, все, ніхто не поїде на трансплантацію в Білорусь, бо тести ПЛР. Ми вивісили на сайті оголошення, ось вам контактний номер, телефонуйте. І була історія, коли Віктор Кирилович Ляшко, тоді головний санітарний лікар, в 3-й годині ночі відкривали київський центр, лабораторний центр для того, щоб зробити тестування, тому що людина летіла літаком. Але більшість людей пересували все одно наземним транспортом. Про питання в трансплантації яке? Що ми не знаємо, коли людина буде їхати, тому що не знаємо, коли появиться донор. І коли появляється донор, наприклад, на нирку, є 10-12 годин для того, щоб добратись. І літаки теж не літають за кожним викликом. Ось так раз і полетіли. Якщо виклик десь ввечері, літака немає, люди сідають на будь-який транспорт і добираються. Але ця проблема зараз – це наслідки бездіяльності протягом 30 років, щоб ми не розвивали свою систему трансплантації. Про це можна говорити безкінечно. І ми робимо те, щоб давайте зараз точково так розберемося, що людям. Пані Оксано, скажіть, а що робити не тим, хто зараз у Мінську, а тим, хто зараз у Києві, хто на контакті з лікарями? Я так розумію, що таких людей більше, ніж 26. І яким треба, наприклад, завтра летіти до Мінська? Який стан людини не дозволяє їхати автомобілем? Що їм робити? Так, от саме це я хотіла розповісти, бо у нас є, ми розуміємо, 342 громадянина, які знаходяться у листі очікування і очікують цієї трансплантації. І ці люди, це саме головна зараз проблема, бо вони мають кожні 3 місяці їхати до Білорусі і здавати аналізи так, на кросматч кожні 3 місяці. Ви розумієте? А ці люди приковані до гемодіалізу через день. І ось це головна проблема. Бо до мене сьогодні звернувся чоловік, він каже, я живу у Дніпрі, ви розумієте, скільки часу мені потрібно витратити на цю дорогу. І у мене сьогодні була пропозиція, одразу, як тільки я дізналася, що закрите авіасполучення, написали листи і до МОЗу, і до МЗС, і до Кабміну, що треба вирішувати це питання. І сьогодні в мене було таке рішення зв'язатися, ми спілкуємося з лікарями з Білорусі, і дуже їм вдячна за те, що вони лікують наших пацієнтів, бо ми ще не можемо покрити цю потребу в трансплантації. І може запропонувати їм, що, наприклад, пацієнт їде наземним транспортом, так, здає там цей тест, і пройти хоча б там один день, один раз цей гемодіаліз, бо він не зможе без нього, він не може його пропустити. Тобто це вже буде на спілкуванні лікар з лікарем. Це на таких домовленостях, якось треба домовитись. Це моє таке було припущення, що так ми можемо зробити. Далі ми вчора почули, що міністр Кулеба сказав, що є реанімобіль. Бо зараз у нас є пацієнти, які дійсно звертаються. Вчора розмовляла з дівчинкою Юлією, сьогодні день народження, 33 роки, і вона очікує на трансплантацію легень. Ми ще поки не можемо її зробити. Тобто ми робимо вже величезні кроки і навчання лікарів, яку, і обладнання, все. Якщо брати цю кількість, так, кого ми з державним коштом лікуємо, там 342 пацієнти, так? Так, 342. Яку кількість операцій можемо зробити ми в Україні на заміну, можливо? Який відсоток? Ну, хоча б дивіться, половину, всі ці пацієнти, 342, вже проплачені за кошти держави. Тобто повертати їх сюди, вони там з 16-го року знаходяться на очікуванні в черзі. Розумієте, це кількість людей, і вони можуть завтра там вже отримати цю трансплантацію нирки або печінки. Повертати кошти ми вже теж не можемо, бо, але якщо пацієнт відмовився, то ми відправляємо туди пацієнта, який може за ці кошти теж пролікуватися. Ми на сьогодні, ми вже зробили за ці, сьогодні в нас вже травень, за ці півроки майже ми зробили більше трансплантацій за півроки, більше, ніж за минулий рік. І так ми нарощуємо ці темпи, але ми не можемо перекрити поки що цю потребу, яка в нас є. Тому що велика вдяка білорусам, що нам допомагають. До цього ще повернемось, зокрема, і до статистики, і до спроможності української медичної системи. Я, якщо дозволиш, Катя, запитаю у Аліни, тому що ми говоримо про державне фінансування тих людей, які зараз перебувають в Білорусі. Розкажіть, будь ласка, Аліно, свою історію. Ви за власний кошт робили цю операцію, вам допомогла держава. Якось це все відбулось? Тобто за програмою це було? Можете, будь ласка, розповісти? Питання, як вони потрапили до Білорусі, літаком чи автобусом? Бо критичний стан був, і літаком перепади. Так.
Так, ми потрапили критично швидко до Мінська літаком. І я хочу сказати, що в цьому випадку те, що ми дуже швидко, за годину ми вже були в Мінську, це, знаєте, зіграло дуже важливу роль, тому що ми не гаяли жодної секунди. І повністю всю операцію ми оплачували власним коштом. Дякую всім небайдужим людям, які допомагали, які збирали для нас кошти. Ми не через програму МОЗ. І чоловік, повторюсь, в ургентному стані потрапив до Мінська. І коли вже його поклали до лікарні, мінські лікарі почали невідкладно його лікувати, і він був перший в черзі на трансплантацію печінки. Після сама операція була дуже складна, унікальна, тому що в нього, мого чоловіка, не було портальної вени. Такі операції в Україні... Пані Аліно, ми почули вас, трошки обмежені в часі. У мене питання до пана Юрія. Скажіть, будь ласка, чи багато у нас таких людей, які не державним коштом, які не по програмі державній, стоять на черзі на трансплантацію Білорусь? І скільки людей постраждали зараз саме через закрите небо? Знаєте, за цей час на темі наших українців в Білорусі вже попіарились всіх, хто тільки міг, і політики, і чиновники. І це мені нагадує нещодавну ситуацію, яка була, дзеркальна ситуація, яка була з Індією, коли наші пацієнти там застрягли, змінилось законодавство, і міністерство свого часу ніяк не реагувало навіть на посольство. Пане Юрію, вимушені будь ласка, перерватися на коротку рекламу, але почнемо з вас і почнемо з цієї проблеми. Дякую. Вечір всім ще раз. Дякуємо, що долучились до ефіру телеканалу НТН. Прямий ефір, програма і ток-шоу, зокрема, «Мир чи війна». Ми дякуємо, що ви з нами. Юрій Бібі, Катерина Лисник у цій студії. Ми продовжуємо говорити про трансплантацію і про проблему, яка виникла зараз через закрите небо, про українців, які не можуть полетіти на операцію до Мінська, і про українців, які зараз у Білорусі. Пане Юрію, вам обіцяла дати слово. Перед рекламою я почав говорити за те, що білоруська історія нагадує мені те, що було з Індією, коли там наші депутати, чиновники, міністри настільки довирішувалися, що просто перевели пацієнтів з одної клініки в іншу, повторно оплатили, а ситуацію це не змінило. І зараз в результаті пацієнти з Індії повернулися вже частина в Україну, гроші там невідомо, чи індуси нам повернуть, чи ні. І ситуація, яка зараз загострення з Білорусі, теж, знаєте, давайте уявімо, не дай Боже, що завтра закриються кордони. І що далі? З Білорусі. Що далі? Навіть якщо у нас будуть реанімобілі, які зможуть, вони ж через кордон не прорвуться, розумієте? Якщо завтра закриється Білорусь, наші пацієнти не зможуть туди заїхати на операції чи на обстеження, що ми будемо робити? А що робити, я зараз скажу. Треба зараз терміново провести переговори з керівництвом Республіки Білорусь, щоб вони прогарантували, що наші гроші, які Україна заплатила за наших пацієнтів, що вони будуть використані на трансплантацію, що наших пацієнтів там прооперують, тому що зараз такої гарантії немає. А ви не можете у них забрати і заплатити другим? Дивіться, я ставлю питання про повернення грошей у себе в Фейсбуці, чим викликав на себе шквал коментарів. Можна, і це було таке провокативне питання. Чому? Тому що, знаєте, якщо припиняться... Не дай Боже, припиняться у нас повністю економічні відносини з білорусами, то ми не отримаємо не тільки операції для наших пацієнтів, а ми вже і гроші не повернемо свої. А так ви за гроші переживаєте чи за пацієнтів? Я за людей в першу чергу переживаю. Але ми тоді не отримаємо і не операції не проведемо нашим громадянам там, і гроші не отримаємо назад. І все. Зробіть так, щоб отримали. Да, пане Скорик, хотів відреагувати. Повести в першу чергу керівництво нашої держави. Я вас прошу, не кричіть, знаєте, пані Тетяно, не кричіть, не перебувайте для наших пацієнтів, щоб у нас не повторилася та ж сама історія, яка з нашими пацієнтами. Я згадав репліку. Ви згадали Індію, а я згадав історію нульових років. Якщо хтось пам'ятає, то влада Куби на чолі з Кастро починається з 86-го року на безоплатній основі
лікувала українських дітей від наслідків Чорнобильської катастрофи. І потім в нульових роках тоді українська влада заявила, що це авторитарна влада і так далі. І влада Куби це припинила на безоплатній основі. Те, що стосується Білорусі, там є декілька сторін. Є частина пацієнтів, які поїхали туди за державні кошти. Але є досить велика частина пацієнтів, які на сьогоднішній день, ну, так званий медичний туризм до Білорусі дуже розвинутий, тому що, я не знаю, ви там сказали, на лопатках лежить медицина в Білорусі, але відносно тієї ситуації, яка на сьогоднішній день є в Україні, стан білоруської медицини набагато вищий, ніж української. І велика кількість українських громадян їде саме туди за медичними послугами, в першу чергу, тому що вони якісні і вони нижчі за ціною, ніж, скажімо, в інших країнах Європи і з точки зору логістики, за ціною, і з точки зору, я вас не переривав, всі ваші сентенції стосовно Білорусі. Ви ж говорите о моїй стране, ви врете. Я абсолютно не вру, я знаходжуся в своїй країні, висловлюю свою точку зору. Перше, ми маємо виходити, знову ж таки, з прагматичної точки зору, тому що з точки зору логістики, ціни і якості, це дуже важливий для нас ринок медичних послуг, тому що на сьогоднішній день ми не в змозі надавати нашим громадянам такий рівень послуг. І говорити цинічно про те, що забрати гроші, робіть, що хотіть, ради... Ми можемо, вже можемо. Я вважаю, що це абсолютно неправильно. Ми маємо виходити з інтересів людей, і якщо спитати цих людей, що їх цікавить на сьогоднішній день, то вони в першу чергу скажуть, що цікавить життя їхніх близьких, а наших політиків їхнє життя не цікавить. Пане Андрій, можливо, така ситуація стане поштовхом і, зокрема, до більшого розвитку, до більшої динаміки розвитку в нашій країні? В нашій державі, слава Богу, трансплантація вже почала розвиватися, знаємо, зі зміною влади і з усім іншим. Але дивіться, зараз час очікування органу для українця, він як в Білорусі, так і в Україні, він майже однаковий. Чому? Тому що в Білорусі є певні квоти для іноземців. І крім 400 українців наших, які там на листі очікування, там ще є росіяни, казахи та інші. Звичайно. Сумарно там більше тисячі іноземців. І треба, знову ж таки, в перемовинах з ними чітко отримати цифру, яке квотування, скільки вони роблять іноземцям, там є певний відсоток. Вони мають це офіційно оголосити. І час очікування, скільки наших громадян, там 500 людей. І якщо їм роблять там 20-30 операцій українцями там щороку. Ви уявляєте, скільки люди чекають? І у нас є люди, які до нас зверталися, які вже 10 років чекають трансплантацію в Білорусі, трансплантацію нирки. А у нас в Україні вже почали робити ці операції. І я вважаю, що люди мають зараз стояти і на листі очікування в Білорусі, і також ставати на листи очікування в Україні, тому що тут також є шанси отримати цю життєво необхідну операцію. І поступово переорієнтовувати наших людей і забезпечувати їх цією медичною допомогою в Україні. Але потужностей у нас не вистачає, правильно? Ми зможемо робити всі операції. Я відповім спочатку на рівень медицини в Білорусі. Те, що рівень медицини в Білорусі вищий, це неправда. І свідченням про це є те, що в них є надлишок донорських органів. Як ми знаємо, ми тільки в дві країни нас в світі приймають іноземців на трансплантацію. Це Індія і Білорусь. І то Індія вже припиняє. Індія вже ні. Індія вже припиняє, тому що загальний рівень медицини підростає і пропадає надлишок донорських органів. Чомусь країни Європи, в жодній країні Європи немає надлишку донорських органів. Тому Білорусі вдалося за рахунок авторитаризму, певної командної вертикалі, по команді підняти трансплантацію, і вона піднялася вище за інший рівень решта медицини. І це створило певний надлишок донорських органів, і вони собі можуть дозволити лікувати за гроші іноземців. Те, що було і в Індії, певно, іншим причини, чому була вища надлишок, але тепер в них просідають надлишок, тому що піднімається медицина в цілому. Тому рівень медицини не вищий, це неправда. Друге, ми зараз говоримо виключно про вершину айсберга. Коли ми кажемо, що в попередньому році 50 громадян України було приблизно трансплантовано на трансплантацію в Білорусі, трансплантовано це трансплантація нирки, при тому, що потреба, якщо ми орієнтуємося на показники в європейських країнах, середньоєвропейські показники на мільйон населення екстраполюємо на Україну, це 966 операцій мало би виконувати щороку. Якщо так, як лідери Іспанії, це більше 3000 трансплантацій нирки мало б виконуватись в Україні. І коли ми в Білорусі 50 чоловік трансплантували, в Україні 100, а де решта цих людей? Тому ми, ну, це виключно... Це гомеопатична кількість. Вибачте, можна, мене просто турбує одне питання. Я не знаю, можливо, я помиляюсь в цифрах, але там близько мільярда, здається, грошей виділено, я завершу запитання. На державну програму. Да, за всією державною програмою людям, які будуть лікуватися в інших країнах, так, за Україною.
В Україні там близько 500 мільйонів, здається, якщо я не помиляюсь. 500. Да. Чому така різниця? Якщо ми про мільярд говоримо, щоб люди їхали, лікувались в Білорусі, зараз відповісте, і 500, коли нам треба розвивати свою систему? Для мене це дивно, чи ні? Так, от подивіться, в минулому році було виділено 102 мільйони, в цьому році 502 мільйони. І ми бачимо, що ми не можемо поки що забрати всі кошти з лікування за кордоном, бо ми ще не можемо перекрити всю потребу у нас в Україні. Але ми вже почали зменшувати, і там вже не мільярд, а 700 тисяч є. Мільйонів. 700 мільйонів. 700 мільйонів, так. А на розвиток у нас в Україні 502 мільйони вже використано. Не використано, майже... Виділено 502 мільйони. Так, виділено. Передбачено бюджет. І ми маємо сказати, що у нас громадяни України ще навіть не знають, що у нас лікування з виду трансплантації безкоштовно, бо люди почули тарифи. Ці тарифи розраховані для медиків і для держави, і вони починають збирати кошти, не розуміючи, що не треба збирати кошти на трансплантацію. Трансплантація безкоштовна для громадян України, тобто в Україні. І хочу сказати, що ми маємо зробити оцю незалежність по трансплантації, щоб ми не залежали від Білорусі, Іспанії, Індії, від інших країн. Ми маємо робити це у нас в Україні. І ми побачили, що минулого року ми в умовах ковіду, коли ми зробили першу неродинну трансплантацію кісткового мозку, кордони були зачинені. І ми отрапили таку ж ситуацію, як зараз з Білорусією. Да. Так? Але ми вирішили це питання, і зараз ми теж вирішимо питання з нашими пацієнтами. 100% ми їх не залишимо. Пані Івано, дивіться, я дійсно дуже тішуся, що там зусиллями і попереднього парламенту, і цього парламенту вдалося в Україні запустити реальну систему трансплантації. І дійсно, я абсолютно погоджуюся з колегами, що нам максимально потрібно переводити, виділяти кошти, готувати лікарів, забезпечувати захист даних в цих реєстрах і так далі, для того, щоб ця система тут працювала. Все це нам треба робити. Що стосується того, про що пан Юрій говорив? Є, ну, десятки, я так розумію, ну, в принципі, та, тобто на рік ми розуміємо десь десятки людей, які будуть їхати в Білорусь. Я не думаю, що білоруський диктаторський режим буде не зацікавлений в тому, щоб далі продавати себе як дуже успішний режим. От бачите, у нас тут міфи ходять, що там набагато краща медицина. От щойно дякую, що ви пояснили, зараз, вибачте, що ви пояснили, про що мова. Так от, а вони і далі будуть приймати наших людей там на трансплантацію. Вони будуть це робити. Що стосується сполучення? Я переконана, що держава Україна, розуміючи свій ціннісний вибір, вона має забезпечити, значить, реанімобілем, значить, ну, максимально сприяти тому, щоб, якщо це за державний кошт, людина їде туди лікуватися та рятувати життя, очевидно, держава Україна має це зробити. Але одночасно я просто хочу, щоб ми всі пам'ятали, що в той час, коли, слава Богу, деяким нашим людям там пересаджують нирки чи печінки, багатьом білорусам в цей час відбивають нирки і печінки у застінках в'язниць Лукашенка. І тому це ціннісний вибір, чи ми закриваємо, чи не закриваємо цей повітряний простір. Чому ми так багато говоримо про трансплантацію? Тому що, ну, по-перше, це стосується життя людей і цінність людського життя. Але ця проблема виникла саме тому, що у нас закрилося небо зараз, ми про це говоримо. Звичайно, можна б дуже було багато говорити про розвиток трансплантації, але ми маємо економічні наслідки і наслідки медичні в тому числі. І ми у своїх рішеннях, держава Україна, орієнтується зараз і на Європу в тому числі. Так от, у Європі мають ухвалити, можливо, зараз говорять про секторальні якісь санкції проти країни, Білорусі, проти Лукашенка. І зараз у нас на прямому зв'язку наша кореспондентка Олена Абрамович. Вона працює в Брюсселі. Олена, розкажи, хочемо від тебе почути, можливо, є якась інформація, останні новини щодо можливих нових санкцій Європи проти Білорусі і про які секторальні, можливо, санкції може йти мова? Так, це тут називається вже п'ятий пакет санкцій проти Олександра Лукашенка. І, як ви зауважили, переживають європейські політики, щоб ці санкції не надто зачепили населення Білорусі. Тому вони сфокусовані будуть в першу чергу на найприбутковіші сектори, від яких виграють чиновники Білорусі. Зокрема, мова йде про кілька секторів, які є експортоутворюючими. Тобто від них близько 50% на
надходжень іде до білоруського бюджету. Це сектор хімічний, стосується це експорту калію. Білорусь є четвертим у світі експортером калію і велику частку вона експортує до Євросоюзу. Це експорт планують перекрити, це один із варіантів. Також є варіант накласти санкції на експорт нафтопродуктів і безумовно говорять про санкції щодо державної компанії Белавія. Тут якби ніхто не сперечається. І також, можливо, будуть санкції стосовно банківської системи Білорусі, тобто перекриють потік фінансування, кредитування для білоруських банків від європейських. Як сказав міністр закордонних справ Німеччини, це буде така спіраль санкцій, тобто їх мають вести не одночасно, а поступово. І знову ж таки, які саме з них будуть затверджені, невідомо, тому що ведуться дискусії. Наприклад, Австрія висунула такий аргумент, що якщо перекрити інвестиції Австрії до Білорусі, Австрія є четвертим найбільшим інвестором до Білорусі, то що в результаті станеться? Якщо австрійські компанії підуть з білоруського ринку, то їхнє місце займуть, наприклад, російські чи турецькі компанії дуже швидко, які не настільки високих стандартів дотримуються, не настільки дбають про дотримання прав людини, тобто кому в результаті від цього буде гірше. Ну і знову ж таки, бояться, аби запроваджені санкції не штовхнули Білорусь у руки Росії, тому тут паралельно санкціями готують пакет фінансової допомоги, 3 мільярди євро. Як тільки відбудуться демократичні зміни в Білорусі, Євросоюз готовий надати ці кошти. Олена, дякую тобі за твою роботу і за деталі, які ти нам розповіла. І дякую, що змогла вийти на зв'язок. Да, дякуємо дуже, Олено. Ну, от парадокс такий відбувається. 3 мільярди так доларів готували для Білорусі. Демократичні, да. Але як тільки вона стане демократичною, і одразу ж застосовують, пане Долінце, в тому числі санкції, секторальні економічні санкції, які будуть застосовані до Республіки Білорусь. Що стосується України, будемо екстраполювати це все безумовно на нашу країну. Є декілька стратегічних товарів для нашої країни. Ми вже їх згадували. Це, зокрема, паливо і, ну, в тому числі добрива, можливо, потрібно віднести. Для того, щоб знайти альтернативу, альтернативне постачання, треба час. Ми готові до такого в світлі ось цих політичних подій чи ні? Ну, насправді, якщо говорити про ринок палива, треба зрозуміти, що після закриття кордонів з Російською Федерацією, в тому числі деякі ринки, в тому числі, наприклад, авіаційного палива, вони мали певні проблеми, але за там менше ніж за рік ці питання були вирішені. Дуже шкода, що, на жаль, не кажуть, що дуже важливим для Білорусі є також український авіаційний ринок. Звичайно. Тому що, якщо подивитися на аеропорт Мінськ до закриття кордону з Російською Федерацією, він обслуговував лише 2,2 мільйони пасажирів. А вже в 2019 році ми бачимо, що цей аеропорт обслужив більше 5 мільйонів пасажирів, з яких 2,5 мільйони, фактично половина всього пасажиропотоку аеропорту Мінськ, це були українські громадяни, які прямували до Російської Федерації. І фактично аеропорт Мінськ став таким східноєвропейським хабом, конкурентом українських аеропортів, наприклад, українського хабу аеропорту Бориспіль. Закриття повітряного сполучення в першу чергу вдарить не тільки по авіакомпанії Белавія, воно вдарить також і по аеропорту Мінська, воно вдарить і по провайдеру авіаційного обслуговування Білорусі. А ми від цього можемо виграти чи ні? Україна, насправді, тут дуже складно буде прогнозувати, лише правильна державна політика дозволить Україні виграти. Тому що, з однієї сторони, Белавія входить в топ-3 користувачів українського повітряного простору. Це означає, що український провайдер авіаційного обслуговування недоотримає якісь кошти, якщо закриє повністю політ в українському небі для Белавія. Разом з цим ми бачимо, що європейські компанії готові закрити для своїх авіакомпаній повітряне небо Білорусі. Це означає, що вони будуть облітати або територію України, або територію північніше прибалтійських країн. І якщо вони, звичайно, беруть територію України, то висока ймовірність, що ми не тільки не програємо, а ми навіть виграємо за рахунок цих санкцій, тому що фактично плата за авіаційне обслуговування, це фактично третина всього трафіку повітряного простору Білорусі, були європейські компанії. Переб'ю вас, зрозуміла позиція, дякуємо дуже. Зараз реклама дуже коротко і повертаємось до прямого ефіру. І будемо говорити, де виграє, а де програє Україна.
нашому мерчі війна ми продовжимо обговорювати санкції проти Білорусі, як вони вплинуть на Україну, як вони вплинуть на саму Білорусь, як далеко може зайти Захід у своєму впливі на цю країну, чи можна змінити зараз політичну ситуацію в Білорусі. І остання частина, ми підбиваємо підсумки, ми радимо так нашій державі як інституції, що краще робити, які шукати шляхи, аби ми економічно не постраждали, політично не постраждали. Пані Наталі, вам слово. Я начну эту минуту, да, последнюю. Мне вот очень хотелось бы вернуться к этому прямому включению, где журналист сказал о том, что санкции не коснутся напрямую людей, ну, по крайней мере, так будут стараться. И сразу же хочу обратить внимание всех и телезрителей, участников студии о подмене понятий. Потому что, как сказали, речь будет идти об экспортных там каких-то санкциях и направлениях. Я вам скажу, что экспортная сфера – это доходы в бюджет. И сказать о том, что они не касаются людей, это как минимум неграмотно. Потому что это и социалка, и зарплаты в врачей, и зарплаты учителей. И если Белоруссия получит санкции по этому направлению, то уже в ближайшем периоде у них обеднеет часть населения за счет сокращения зарплаты и соцвыплат. Это нужно просто-напросто понимать. Что касается нашего конфликта и объявления санкций, допустим, от Украины, я вам хочу сказать, ни один европейский чиновник не объявляет санкции просто так, без учета интереса своих предприятий. То есть они, когда делают даже политические заявления, они стараются минимизировать риски для своих предприятий внутри государства. К сожалению, Украина не может себе, наверное, этого позволить в силу, я не знаю, отсутствия ума, опыта или доступа к управлению собственным государством. И то, что мы сейчас приходим к топливному кризису, все говорят, да, конечно, нам пока что сделали откат к 95-му бензину, но вся транспортная сфера, логистическая сфера уже страдает от повышения цен на топливо. Это скажется на нашем реальном секторе экономики. И уже в следующем году наши социальные выплаты еще больше сократятся. И еще меньше будут зарплаты у учителей и у медработников. Это все почувствуют потом. Я просто хочу сказать, что играть так с экономикой нельзя. Это очень как-то недальновидно и неграмотно говорить, что экономика в политике – это очень узкий вопрос. Зрозуміло, абсолютно. Дякуємо дуже. Пані Тетяна. Вы знаете что? Дело в том, что Лукашенко всегда думал об экономике с точки зрения... Он развивал те отрасли, которые набивают его кошелек, а не которые повышают уровень жизни народа. Иногда, кстати, это выглядело как повышение уровня народа. Да, так тоже бывало, но на самом деле нет. Поэтому белорусский народ отказался брать в руки оружие. Он снимает тапочки, обувь становится на лавочку и выходит на танк с цветами. Но, соответственно, он живет в концлагере, да, и вместе с российским паспортом у нас есть абонемент в автозак и в СИЗО, да, если вы думаете по-другому. Это у вас здесь можно, вот, у вас свое мнение, у меня свое, мы где-то тут там поругались, кто-то что-то поговорил, мы друг друга после программы, так сказать, руки не подадим, потому что вы считаете, что я враг, я считаю, что вы враг, но мы на свободе, и вы, и я, правда? И в этом суть демократической страны, а не в том, что вы жонглируете цифрами, понимаете? Поэтому я считаю, что секторальные санкции, персональные санкции, все, что добьет экономику Лукашенко, хорошо, поверьте мне, белорусы потерпят, обычные, помогут друг другу. Мы доказали во время ковида, что государство нам только мешает. Мы сами организовываемся быстрее, лучше и качественнее. Чітка і тому моя страна вийде з цієї війни победителем. Дякую, пане Скорик. Знаете, есть закон сохранения материи, ключевой философский. Он говорит о том, что материя никуда не исчезает, ниоткуда не появляется, она переходит из одного состояния в другое. Щодо финансовых потоков ситуация дещо інакше, але всі добре пам'ятають жарти, коли були щодо Білорусі, коли ввели санкції щодо Російської Федерації, що головним експортером французького сиру і морепродуктів стала Білорусь до Російської Федерації. Всі ми пам'ятаємо ці жарти. Я вважаю дві ключові тези. Перше, що Україна має поважати Республіку Білорусь, має до неї відноситися як до незалежної держави нашого сусіда, не втручатися в їхні внутрішні справи, бути вдячним пану Лукашенку за ті справи, які він зробив щодо Білорусі. І Україна має виходити з прагматичних інтересів щодо своєї економіки. Ми маємо виходити з того, що ми маємо говорити саме про економіку, про робочі місця, про торгівлю, про те, скільки буде коштувати бензин, скільки за нього будуть
будуть платити наші споживачі, а не прикривати це такими міфічними політичними гаслами, які насправді нічого доброго для України не несуть. І це абсолютно не наша війна проти Білорусі. А я вважаю Білорусь нашим сусідом, другом, а Лукашенко – легітимним президентом, з яким Україна має поводитися себе адекватно і поважати його як президента нашої сусідньої держави. Пане Андрієв. Ви знаєте, я дуже надіюся, що все, що сьогодні ми проговорили, в тому числі по пацієнтам, по тим, яким потрібна трансплантація, це не залишиться просто розмовами, а будуть прийняті конкретні кроки і будуть проведені переговори з владою Білорусі. Тому що я, знаєте, всю програму дивлюсь на цей великий екран і бачу очі людей, і в них є надія. Вони хочуть жити. Вони хочуть жити нормально. У багатьох це надія на нормальне спілкування з родичами, які в Білорусі є. У багатьох це надія просто на шанс на життя, який там для них є. Шановні наші політики, і тут в Україні, і в Білорусі, не забирайте, будь ласка, надію у цих людей. Навпаки, зробіть все так, щоб ці люди жили, щоб вони мали шанс на життя. Тому що за оцими політичними ігрищами, за такою геополітичною великою війною, знаєте, люди, прості люди страждають. А дехто навіть може втратити життя через політиків, через оці війни. Дякуємо. А ми маємо все ж таки надіятися на краще, але готуватися в умовах війни, інформаційної в тому числі, і ситуації з Білорусом, ми маємо готуватися до найгіршого. І це все має бути прораховано владою. По черзі. Я хочу сказати, що роблячи висновок з цієї ситуації, з ковідом, ми маємо розуміти, що ми маємо розвивати медицину саме у нас в Україні, нашу медицину. Ми маємо стати незалежною медициною, ми маємо, держава має витрачати кошти на медицину, як то кажуть, хоч крепкі чені, жалій заварки. Так і в даному випадку. І від цього будуть виграші лише наші пацієнти, наші громадяни України. Пане Василь. Ситуація, яка склалась, дійсно свідчить про те, що іншого виходу, як будувати свою країну і незалежно від авторитарних режимів, в нас немає. І те, що ми мали можливість певний час і продовжуємо направляти людей на трансплантацію в Білорусь, причому виконувалось 50 трансплантацій в рік за попередніх, при потребі більше 5 тисяч, це в 100 разів менше, ніж наша потреба. І ці 50 трансплантацій, і ця можливість створює оманливий спокій. Заспокоює, що можна спокійно, ми маємо якийсь варіант Білорусі. У нас немає варіанту ні в Білорусі, ні в Індії, ні ще десь у світі. Єдиний варіант, єдиний наш шанс – це будувати в Україні. І ця ситуація ще раз нас підштовхує і створює політичну волю в тому числі, щоб розбудовувати трансплантацію медицину в Україні. Ми ж про це кажемо. Так, будь ласка, пане Богдане. Ну, по-перше, Україна повинна вибудувати розумну політику для того, щоб виграти від введених санкцій на повітряний простір проти Білорусі, так як свого часу Білорусі виграли від введених обмежень на польоти між Україною та Росією. І друге, Україна повинна продовжити і завершити будувати свою систему авіаційної безпеки, тому що це важливий елемент забезпечення логістики трансплантації органів і інших біологічних матеріалів. Дякуємо. Пані Іване, вам підсумовувати і політику, і економіку, і медицину. Україна точно як країна кількох майданів, де люди виходили для того, щоб захищати свої права, не має лишитися осторонь ситуації в Білорусі. Україна точно має долучитися до цивілізованого світу для того, щоб диктаторському режиму дати відсіч. Очевидно, що всі дії України мають бути спрямовані дуже точково, якщо санкційні ініціативи, точково саме такі, які найменше нашкодять Україні, але зможуть допомогти добитися тої зміни, поведінки, яку світ очікує від диктаторського режиму Лукашенка, власне, виходячи з своїх національних інтересів. Я думаю, що в такий спосіб, і очевидно захищаючи своїх громадян насамперед. І ви говорили, що в людей не можна забрати надію. Очевидно, якщо ми просто не будемо діяти ціннісно, то в нас всієї країни і всього суспільства ніякої надії не буде. І безумовно, ми всі складаємося з цих окремих громадян наша держава. Тому не будемо діяти ціннісно, ні в кого не буде ні надії, ні майбутнього, ні шансу вижити ні в білоруського суспільства, ні в українському. Дякуємо дуже вам, дякуємо всім гостям і учасникам нашого ефіру за візит до студії, за докладну, предметну, цікаву, подекуди навіть емоційну розмову. Дякуємо нашим глядачам, хто весь цей час був разом з нами і буде, коли? Наступної п'ятниці. Побачимося наступної п'ятниці, в той же час, 21:30, телеканал НТН. Долучайтеся, побачимось.